Є цікавий коментар і запитання від Ростислава Буняка. От він запитує, що можна вважати переломом у війні? Які це критерії? Це велика битва, яку мають виграти Збройні Сили України? Чи це буде повернення якихось частин нині окупованих територій? Чи я іще додам? Чи це будуть політичні зміни у Росії? Або що? Чи це може бути комплекс? От як би ви відповіли на це запитання, Олександр? Перелом ми вже спостерігаємо. Тобто я вам хочу сказати, що росіянам протягом попередніх 2 місяців на півдні, на окупованих територіях в Херсоні і не тільки розповідали про те, що вони будуть наступати на Кривий Ріг і Миколаїв, і на Одесу. Тобто їм аргументували перекидання додаткових сил зі східного напрямку тим, що вони готують батальйонно-тактичні групи, ударне угруповання для просування далі. І на Кривий Ріг ще говорили. Що? І на Кривий Ріг, про Кривий Ріг також говорили, що начебто... Кривий Ріг, Миколаїв, так. Цього не сталося, ситуація розвивається в протилежному напрямку. Крім того, скажімо, ми ще сходу, я думаю, торкнемося, але і там далеко не все гладко для російських військ, і ситуація складна. Тому ми вже, я вам хочу сказати, перший перелом був, це коли росіянам не вдалося досягти важливих стратегічних цілей, це захопити Київ, і вони були вимушені відступити. Це перший перелом. Другий перелом – це коли вдалося встояти і втримати Харків. Це теж важливо. І зараз ми спостерігаємо за цим переломом, який полягає в тому, що на деяких напрямках українські збройні сили навіть починають мати і отримувати вогневу перевагу в дальнобійній артилерії на півдні. Це досить важливо. Цього не було ще весною, коли там наступали російські війська. Тобто це вже можна вважати. А що стосується змін в Росії і подальших дій, я думаю, що це буде в комплексі, вже можна назвати перемогою, коли ми цього досягнемо. Поки що до цього ще потрібно пройти час.